Думаю, що цілий цей труд, який ми віддаємо заради того, щоб пройти цю формацію, ці всі етапи, оази, вони насамперед і нам потрібні для того, щоб ми навернулися. Святий Августин у своєму житті теж пройшов різні етапи. Не було тоді ще оази, не було тоді ще римо-католиків, греко-католиків, православних, всі були однією церквою. Не було різних там тих всіх різних систем, структур, тих всіх того всього, що ми сьогодні маємо. Але він перейшов свої етапи, подібні, які ми переходимо під час формації в оазі. І якби основне, до чого ці етапи привели його, це до навернення, до того, що повністю змінилось його життя. З такого блукаючого юнака, який собі нічому не відмовляв, став насправді такий дуже ревний християнин. Молімося за найсвятішого отця, єпископів, особливо за присутнього серед нас єпископа Едуарда. Хліб як символ людської праці, єдності церкви. Приносимо ці два дари, які Ісус перемінить своє тіло і кров. Просимо Господа, допоможи нам, щоб ми кожної хвилини були готові на зустріч з тобою.